От поки йде запись, і поки я перевожу дихалку, без яких би то ні було, такого нету, понимаете? Без попередніх умов і все. Без яких би то ні було попередніх умов, да? Знаєш, що Альонушка плаче? У неї брат козел, понимаєш? Так і здесь. Дивись, без яких би то ні було попередніх умов. Єбануться, понимаєш? І останнє повідомлення. Вчора в Італії.